разом камає? Так. Так і це ваш разом. Ми робимо такі рухи. Ми задні місці малюємо букву С. Ми поставимо ручки на бочок і малюємо букву С. Раз, два, три, чотири. Добре, давайте всі разом малюємо букву С. Максим, допомагай, будь ласка. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Буква С. А давай рисуємо робити ручками. Ручками робимо так. Хлоп і вперед. Хлоп і назад. Добре? І разом. Тебе нижки додаємо. Добре? Нижки разом руками. Все об'єднуємо. Іч! Молодці! Бі! Промовляємо голосніше. Іч! Молодці! Бі! Іч! Бі! Іч! Бі! Молодці, а ми ручки поставили на пояс. Хлопці, ви мені заважаєте, не? Ні, не думаю. Молодець. Діти вилікаються, будьте уважні. Так, ліво вправді, далі. Ручки на пояс, малюємо букву С. Один, два, три, чотири, один. Два, три, чотири. Іч. Ні. Молодці. Сам. Чі. Так. Промовляємо всі разом, давайте. Будь ласка. Ой, молодець, да, пішли. Іч. Ні. Сам. Чі. Молодці, стоїмо рівні суперед. Рівні суперед. Ні. Сам. Чі. Добавляємо ручки. Ти разом. Нішку мене. Іч. Бі. Іч. Бі. А ну голосні шуклопає. Іч. Бі. Іч. Бі. Камаре. Повторюємо. Іч, і.
ручки. Так, Ромочка, це ж твоя команда була, стати мені. Ваш два Роми, так що ти не маєш бути перший, добре? Так, ви правильно, так? Молодець. Ви так тут вашу частину пішіть, ви стали залізти. Вони двоє повинні разом, нічого страшного. Так, подобалися, максимально швидкість. Будь ласка. Так, що? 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 Так, що?
Має полюція. Так, давай. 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 Давай
немає прямій лінії напроти вас, ви починаєте бігти. Він рухається в один бік, а потім він вас доганяє. Добре? Починає бігти, коли він по центру. Потім як приготувалися, стартуємо. Раз, два. Наступний. Стоп. Максим, вчора була в танку, теж? Це нормально. Yes, sir.